Слухайте, приїхала якась муха бзичить. Ми нарешті вдома, зайшли в квартиру, відкрила свій шкаф. Знаєте, якийсь свій запах дому, правда, воно все закрите, дуже довго треба відкривати вікна. Мух на підвіконні, страшне просто. Мене чекає велика уборка. Моя, яку я малювала до війни, мабуть, я її малювала. І я казала, боже, яка краса, мені здається, ніби це я сижу, і оце якийсь як мечеть, мені чогось здавалося, бо немає хрестів. Слухайте, і як намалювала пророчу собі картину, поїхала в Туреччину. Нас зустрів папа, завіз нас прямесенько додому, накупив нам продуктів з мамою. Відразу зараз покажу. Купили нам все на піцу, щоб ми з Андрюшиком напекли. Мама сьогодні на роботі, папа на роботі. І взагалі казали, що ми будемо довше їхати, а приїхали раніше. Тож мама напекла пирогів і купила нам все на піцу. Це те, що я попривозила на гостинці. Андрюшка вже все склав в холодильник, який виключений. Дивіться, яка в мене хазяйська дитина. Папа тушонки варив, дивіться, таку мені скумбрію дав. Зараз я запущу холодильник. Будемо з Андрюшиком робити піцу. Все стояло тут виключено. Отак моя квартирка, в якій ви мене пам'ятаєте, в якій я колись відео знімала. Так, знаєте, навіть якось заживе. Речики я збирала тут. Щось наутюжила, взяла, щось не взяла, ні кушки, ні речі. Плаче вона там за мною взагалі. Дуже сумує. І тільки 2 дні в дорозі була, вона вже сумує. Свічка, яку ви мені подарували. З Італії посилали, по-моєму, да, мені? Стоїть тут. Отак от чемодан наш. Попривозила подарунки трошки мамі, трошки солодощі всім. Покажу вам, може мама ввечері прийде, ми будемо їсти піцу. Покажу, що мамі купила. А так халви, лукума, духи, горіхів отаких понабирала багато, щоб горішки були. Отаку дуже смачну брала фундукову пасту, але без какао. Це як нутелла, без какао. Кажу, що вона дуже смачна. Мамі солодкі з папою нічого не брала, бо вони це все зовсім не люблять і не їдять. Наших речей ось тільки ось це з Андрюшиком. Все інше подарунки. Такий бардак, але якийсь такий свій, знаєте, домашній. От такі лукуми я мамі висилала посилку, вона каже, Юля, я це їсти не можу, це дуже солодкі. Так що це брату буде, моєму Діминому брату. Такі подарунки всякі. Кави такої турецької набрала, вона розпихана по чемоданам. Ось такі лукуми. Ці лукуми, до речі, дуже дорогі в Туреччині. Оце 3 пачки 900 гривень виходить. Столішинка наша, яку ми так довго вибирали з Дімою. О, ладно, оце ще не подоїдали з дороги. Чесно кажучи, коли сидиш, дуже багато їсти не хочеться. Якось цей... Немає затрат енергії. Дружка вже пішов в школу, пішов здавати книжки. Тому що нам не хотіли віддавати особову справу, і папа заплатив гроші як гарантійний внесок, що нам віддадуть, що ми повернемо книжки. А книжки були з нами в Туреччині. А переводили ми Андрюшу в другу школу, бо вони перестали дистанційно навчатись. Шляпу свою знайшла. На дулю. Діло. Ось, і нам треба було Андрюшку терміново перевезти в іншу школу, яка навчається дистанційно. І нам треба було забрати особову справу. І ми залишили гроші. Зараз Андрюша віддасть книжки. Я дуже сподіваюся, що йому повернуть гроші. Хоча на 100% не впевнена. Хочу залізти в ванну, відпочити, полежати. Я так мріяла про ванну весь цей час. Все-таки грязнюче, в пилюці. Сусіди роблять ремонт. Зі всіх труб, з цих, знаєте, з щелей понасипалося кучу всього. Будемо відпочивати, мозги плутаються, а завтра покажу вам примірку речей, моїх шафи,
які лишилися в мене, що було маленьке, я взагалі вдягнула і... Дівчата, хутнути – це класно. Ну, коли ви цього хочете. Не так, що просто треба, модно. А коли ти дуже цього давно хотіла і ти схудла – це кайф. Все. Люблю, цілую. Дуже дякую вам за коментарі. Дуже дякую за коментарі про схуднення. Дуже багато написали, я просто вражена. Я ціную, коли люди цінують інших людей, їх труд, оцінюють. Так що, щоб ви знали, я вас ціную, ваші слова, ваші компліменти, і дуже вам вдячна за них. Все. Біжу, Андрюшка зараз прийде, і я в ванну залажу. Коротше, знаєте, які прелісті вдома? Це ковбаса, по-перше, якої там, до речі, ні, ну, взагалі немає. Смачної? Потім. Просто буду везти з собою, покормити там своїх. Дуже смачно. Ці пироги мамині смачні. Кави і машини в мене тут немає. Тому кава буде ось така просто. За вікном повітряна тривога. І ще в мене зламалась колонка. Вона просто не запалюється. Відкриваю воду. Андрюша побіг, купив нові батарейки за 100 гривень. А вона все одно не працює. Так що гарячу ванну, щоб собі зробити. Я поставила на газ кастрюлі. От. Кип'ячу чайником і кастрюлями. Хоч трошечки, хоч четвертинку собі з дороги сісти, тому що, мабуть, що відпочивати не буду. Буду відразу займатися справами, по яким я сюди приїхала, щоб не відтягувати. Коротше, в нас Андрюха сьогодні герой сьогоднішнього дня. Мало того, що він приїхав 2500 кілометрів, він сходив, здав книжки в школу, забрав гроші. Сходив, викинув сміття і полікував 3 зуби вже. Угу. Це в перший день, так? Да? І ще 1,5 години мотався за 2 батарейки, де нічого не зробили. Ага, батарейки, так. Да. Я казала, що колонка в нас не працює. І фен я вдома не знайшла, до стоматолога побігла з мокрою головою. Ну, коротше, видалили нам один нерв, Андрюся. Сказали, що каріус настільки зуб пошкодив, що дирка до того каналу, де йде нерв. Якщо його не видалити, то буде пульпіт. І прийшлось все-таки удалити. А що зробиш? Нічого не зробиш. Сильно кидається в очі, що наші машини зупиняються на пішохідному переході і пропускають пішоходів. В Туреччині ти цього не зустрінеш. Вони скоріше тебе роздавлять, чим пропустять. А тут такі молодці. Раз і зупиняються. Тільки ти подав знак, що ти хочеш перейти. Дивіться, бачите? Бачите? Отак от. Така країна, такі чемні люди. Нам в ту сторону. А зачем? Да, в магазин хочу зайти. Ага. Такі чемні люди. Якісь... Дай мені ключі. Ну, правда, ми інші трошечки по менталітетам, по всьому. Люблю країну, всю Україну. З теплом в серці. Наш дім, так? Да? Робимо з Андрюшиком піцу. Це бабуля з дідулі нам купили продукти. Цілий день проболтали з сусідами, з тим всім. Зуби лікували, ходили. І тепер нарешті буде піца. Колонка в нас таки не працює. Нічого не зробиш. Коротше, я перекрила тут воду, бо вона тікла мені. Я дуже боюсь людей затопити. Я колись затопила людей, я пережила такий стрес. Там був такий дуже серйозний мужчина, сусід знизу. А я дуже молода дівчинка, 18 років. І, значить, він мене рішив 120 разів вокруг пальця обкрутити, накрутить на мені. Всі свої тріщинки на потолках списав на мій потоп. Я, коротше, ледве мене майстра відбили, які сказали по-чесному, кажуть, слухай, чоловіче, ну ти ж не розказуєш, що ця тріщина в тебе після цього потопу. Ну, він трохи відступив. Вже натрусили везде мукою, але все рівно треба скрізь помити. Люди роблять на першому поверсі ремонт, нас там дурдом. Люди роблять ремонт на першому поверсі, я на третьому, уявіть, і в мене пилюча просто куча в квартирі, все в пилюці. Особливо видно, де в ванні і темна плитка, а там взагалі просто вокруг коврика отак лежить. В общем, будемо зараз з Андрюшиком їсти піцу, зробимо собі якогось смачного чайочку, в нас тут ще осталося. І будемо відпочивати, бо з дороги, звісно, дуже складно.
Особливо так приїхати 2 дні, 2 ночі. Я порахувала, їхала 24 плюс 15 годин. Скільки це я годин їхала, порахуйте. 24 плюс 15. 7 вечора я в суботу виїхала і 10 ранку в понеділок я приїхала. Скільки годин я була в дорозі? Я на фоні українських новин покажу вам, що я привезла. Дивіться, оці духи, які я говорила, що вони просто офігенні. От, такі я хочу подарувати сусідці своїй. Вона подухалась, в общем, дівчата прийшла і каже, вони так пахнуть, вони так пахнуть. І вона від мене уходила. На що я відкриваю? Все одно не понюхаєте, кручу. Я навіть не можу пояснити. Я навіть не можу пояснити, чим вони пахнуть. В общем, ця жінка, мені хочеться їй чогось подарувати. Знаєте, от вона, ну, вона точно буде користуватися і оцінить. Хоча це взагалі чоловічий аромат. Чоловічий аромат, але пахне, я навіть не можу передати чим. Ну, тобто не можна охарактеризувати цей запах, але він дуже класний, восточний, приємний, свіжий. Літній запах. Показую, що я привезла ще, що я хочу презентувати своїм рідним. Показую вам трошечки, що я привожу. Ну, не знаю. От взяла мігдаль, горіх. Воно так все помялося, слухайте. А кешю, але цей кешю такий присолений, я його дуже люблю. У нас горіхи в Україні дуже дорогі, в Аланії трошки дешевші, в Туреччині, через те взяла. Духи показала. Мені Ніка дзвонить 80 разів на день, розумієте? Я вже забуваю, що я показала. Вона мені все хоче сказати, як їй мамочки не вистачає. І це для дитини такий стрес, що я 100 разів вже пожалкувала, що я поїхала. Взяла таку штуку, вона була одна комусь там. Ось ці нарізка, дуже, не знаю, шкода, що я не хочу просто її відкривати. А може відкрию, показати вам. Чи не можу відкрити? Тому що він її ще й скотчами позаліпив. Там різна ця нарізка. Якщо ви будете в Аланії, беріть, будь ласка, не в торгових центрах, не в Каріфурах, там, Аланіумах, беріть на базарі і ріжте по кусочку, показуйте різну, яку ви хочете. Він мені гарно нарізав, вона, по-перше, там дешевша, вона і так достатньо, там 900 гривень 3 отаких штучки. А в торгових центрах ще дорожче. На базарі, якщо 240 лір кілограм, а вони дуже важкі, то там 350 плюс і вище, вони нормально крутять. Потім взяла такий лукумчик, такий, знаєте, часом хочеться під щось. Ось таку каву брала. Значить, цей, що в нас, фініки. Дімий брат дуже любить фініки. Значить, така штука. Це по типу нутелли, але просто без какао. Фундукова паста така. Дуже смачна, мені порадили, я взяла. І халва, смачна халва з какао, ось така халвичка турецька. З турецькою такою жіночкою, яка її там колотить на фоні. Бачите, алоє росте. І мечеті, як все показано. Гарно, тінями, і на колінках стоїть. А там що, місяць світить, що, не знаю. Отаке, знаєте, все потрошку візьмеш. Далі, що привезла мамі? Привезла мамі таку сумку. Завтра вже буду її дарувати. Подивимось, сподобається чи не сподобається. Не знаю. Навезла бібі-кремів, тушів. Туші дуже класні. Дівчатам по Україні, кому треба, перешлю. Потім взяла мамі ось такий Advil. Це типа нашого Немісіла. Але в капсулах. В таких гелевих капсулах. Слухайте, це така штука класна, коли щось болить. Це от по составу 100% Немісіл. Мені сказали. Я взяла. Зараз я вам покажу, в яких воно. І зараз все пороздираю, слухайте, а потім дарить буду. А не побачите. Ну, ось такі гелеві капсулки. Вони такі гарні кольором переливаються аж. Мама просила магни. Магни B6 брати її великою дозою, 120 таблеток, от я її взяла. Ну, я купила в аптеці, дівчата, потім подивилася на сайті Trendyol, вони в 2 рази дешевші. Треба все завчасно робити, а не в останній день, як ото, знаєте, виходить завжди.
Туши я навезла. Ці туши обалденные. Від них такі вії, дівчата, ви не уявляєте. Бібі-крема. Я взагалі раніше ніколи не користувалася бібі-кремом. Потім я поняла, яка це краса. Коли літом ти не відчуваєш ефект маски, але в тебе нанесений легкий тон, який не забиває пори. І разом з тим зволожуючий крем, який зволожує вам обличчя. Так, і ще в мене там щось було. А, вітамін D3. В дозі 10 тисяч, 30 капсул. Я мамі взяла таких 4 упаковки. Вітаміни більше ніхто не просив, то лише мама. Вони, по-перше, в Туреччині дешевші, по-друге, вони якісні, тому що в Туреччині немає ніяких підділок, там за це, не знаю, 30 років чи скільки. Раніше думала, що взагалі смертна казнь, всім розказувала. Ну це неправда. Там чи 10, чи 30 років наказання. Ну, така сумка. Це копія Michael Kors. Ясне діло, що це не оригінал. Ось, в неї тут, бачите, на магнітиках є карманчики. Ось тут щось можна класти. Тут можна щось класти. І посередині такий карманець. Там ще теж є ще один карманець. Ну, така доволі вона симпатична. Можна на короткому ремішочку. Можна на довгому. Значить, тут ще кава, халва. Такі шоколадки дуже смачні з фісташечками. Ще одна ця паста. Слухайте, мамі взяла під білу сумку ось такі шльопанці. В неї косточка, її треба було, щоб тут було закрито. І щоб не сильно пальці тут ще виглядали. Ну, коротше, вибирала як могла. По відеозв'язку дуже важко, то поганий інтернет, то мама на роботі, то ще щось. Я вибрала, знаєте, їх по якому? Значить, отут ліпучка на підйомі регулюється, вона собі відрегулює, як їй треба. Тут в неї закриється косточка, тут пальці не сильно випирають. І мені подобається, що це ортопедичне взуття, вони з м'ягенької шкіри, по-перше, це шкіра. А по-друге, отут ортопед, у мами проблеми з ногами болять. І оце таке завишення, коли отут такий виступ, то ніжка ніби зафіксована, не зіскальзує так нога, і ти комфортно себе в них почуваєш. Ось так, мабуть, буде такий наборчик, світленький, біленький. Не знаю, вони казали, що це якийсь бренд, який робить ортопедичне взуття, але коробку вони викинули, і тут щось не чорта, я не бачу, щоб тут щось як витіснене. Ось такі босоніжечки. Прийде завтра, поміряє. Мама мала сьогодні приїхати, але завтра приїдуть. Гіль для вмивання від прищів – дуже класна штука. Вона настільки підсушує, я купляю Андрію один за одним. І от як не забуває вмиватися, шкіра дуже класна. Тільки пропустить декілька днів – все, опять запалення вилазять наверх. Саме душещипательне – оце навіть для мене, знаєте. Я не уявляла, що я буду плакати. Ніка продала бабусі. З бантиком, з ленточкою намальований малюночок. Він складений. Вона там щось намалювала. Я не знаю, мама нехай сама розпакує. Це для бабусі. Від Веронічки. Ось такі от, дівчата. Це косметичка моя. Це росточки. Я знайомим брала. Вологу серветочку. Зараз воду поставлю. Фікус і отой куст. Щось цвіте. Вони в мене корні попускали. Я теж людям обіцяла. Все. Це наші речі. Оце стільки наших речей, тільки було все інше подарунки. Бо хочеться хоча б трошки, але всім зробити приємно. А воно так, знаєте, місце займає все рівно. Це наш був рюкзак, тут у нас була їжа з Андрюшиком. Отакі у нас покупочки. Папі я купляла табак турецький, я йому сьогодні віддала, він нас зустрічав. Я не знаю, що йому ще треба. Може, щось наступний раз ще привезу, чи посилкою передам. Є така можливість. Все, йду піцу виймати. Піцу напекла, як з дуру. Ми з Андрюшкою з'їли ось таку тарілку. І ще ось одна піца є. Одну спекла. Коротше, 4 піци, бо я по привичці почу, що нас багато. Тепер оце нас з Андрюшкою двоє. Я як дурна понапікала. Не можу. Я сама скучаю, як дитина за ними. Тепер розривілася, це відео знімаю, в голові крутиться. Таке дурне, знаєте,
Поїхала в турне, то ж скоро вернешся, чого плакати? Моя манюнька, найдіть тут Вероничку. А? Де вона? Хто не йшов, ставте лайк. Все, я вас всіх люблю, цілую. Хто скучав за блогами з моєї квартирки, всі, хто пам'ятають мене, як я знімала відео тут, їм стане затишно. Знаєте, як ау з прошлого. Все, люблю, цілую, обіймаю. Побігла відпочивати.